заблоковані в аеропортах. Понад 1000 українських туристів не можуть ні вилетіти на відпочинок, ані повернутися додому. Деякі рейси затримуються на години, а деякі – на дні. Туристи живуть на летовищі з дітьми, особливо ті, що з регіонів. Цікаво, що всі лайнери однієї авіакомпанії. Ігор Бондаренко з подробицями. Щоб к вам вообще ніхто не їздив більше. Понад сотню українців застрягли в аеропорту Албанії. Вони пройшли реєстрацію, здали багаж і чекають літак уже добу. Якщо ви нам не даєте інформацію, ми там перекриваємо вхід і вихід. Українських туристів просять заспокоїтися, проте у людей уривається терпець. Вони блокують аеропорт Тірана. Їх відтісняє албанська поліція. Не треба тут тримати, ніхто тут не пройде. З Грузії українці теж не можуть вилетіти. Дитячий колектив, що їздив туди виступати, просидів в аеропорту понад 2 доби. Сьогодні вночі все ж таки дісталися додому. Самоліт! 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 Кілька діб в очікуванні рейсу сидять до 1000 туристів в Тунісі. Їх вести мала б компанія «Браво Ейрвейс». Гендиректор в усьому звинувачує туроператора, що заборгував грошей. Туроператор винним себе не вважає. Рейси, які ми зараз виконали, 4 рейси по вивозу українських туристів, ми зробили за свій рахунок. І, звісно, рейси пішли з задержками. Ці задержки вони потягнули інші задержки, які ви зараз наблюдаєте. Це є природне для цього бізнесу, для туризму, що протягом сезону компанії, партнери, якими ми є з авіакомпанії «Браво», між ними існують певні розрахунки у певному стані. На цей час авіакомпанія «Браво» також має перед нами заборгованість. В аеропорту Київ майбутні відпочивальники намагаються полетіти на курорти. Вони вже мали б 2-ту добу хлюпатися у Середземному морі. Натомість проходять український квест. Перший раз перенесли на 9:30 першого числа, потім в 19:30, потім була інформація сьогодні в 2 ночі вилетіти, потім в 11 утра і сьогодні повинні в час дня вилетіти. Тобто це вже 5 переносів. Сергію з другом пощастило, вони все ж злітали на тиждень в Барселону, проте їхні валізи ще і досі подорожують. Ми в шортах, тапочках і в майці відпочивали неділю без речей в Іспанії. Потім ми купили речі там, приїхали сюди, а речі ще там. Це чоловік – представник авіакомпанії «Браво Ейрвейс». Її літаки затримують вильоти вже по 40 рейсах. І кожен наступний затягується ще надовше. О, слухай, случилось чудо, відкрили гейт. Я в шокі. Ага. У ситуацію втрутилось Міністерство інфраструктури. Володимир Омелян у соцмережі заявив, завтра збирають туроператорів, турагентів та авіакомпаній і будуть наводити порядок. Ігор Бондаренко, Інна Боднар, Іван Павлович, Спецкор, 2+2.